Питання гідності людини та забезпечення рівних можливостей для всіх є пріоритетом розвитку держави України. І в 2009 році державою України було ратифіковано Конвенцію ООН про права осіб з інвалідністю Законом України про ратифікацію Конвенції про права осіб з інвалідністю і факультативного протоколу до неї. Головний наголос зроблено на актуалізації та вирішенні проблем людей з інвалідністю як складової відповідних стратегій сталого розвитку держави. Треба сказати, що забезпечення безбар'єрності і рівних прав осіб з інвалідністю є одним із пунктів стратегії сталого розвитку держави Україна. Провівши аналіз динаміки чисельності осіб з інвалідністю та маломобільних громадян в Полтавській області, ми вийшли на такі цифри. Цифри мають тенденцію до збільшення. Так, загальна кількість осіб з інвалідністю у Полтавській області станом на 2021 рік становила 100 174 особи. З моменту повномасштабної агресії Російської Федерації проти України ця чисельність збільшилась на більш ніж 10 тисяч осіб і наразі становить 110 157 осіб. Серед них діти з інвалідністю становили 5 273 особи, зараз це 5 875 осіб, тобто 398 дітей з інвалідністю були переведені до Полтавської області. Загальна кількість пенсіонерів усіх категорій, які належать до маломобільних груп населення, наразі в Полтавській області становить 410 800 осіб. Треба сказати, що у наведеній статистиці відсутні відомості про військових з інвалідністю за наслідками відкритої масштабної агресії Росії проти України. Я думаю, що статистика загальна осіб з інвалідністю буде збільшена в декілька разів. Забезпечення заходів із безбар'єрності у громадських будівлях і спорудах, у тому числі об'єктах соціальної сфери, закладах охорони здоров'я, освіти, культури, є необхідною умовою створення комфортного середовища для всіх категорій громадян. Ви бачите динаміку витрат по Полтавській області на забезпечення прав осіб з інвалідністю. Бачите, що 2019 рок з початком пандемії COVID-19 це витрати дещо скоротилися, суттєво скоротилися. У 2014 році витрати становили трохи більше 1 400 000 гривень. 2016 рік ця сума збільшилась більше ніж 2 рази 3 311 000. 2018 рік сума становила 9 113 000 гривень. 2019 – трохи більше 4 мільйонів, і в 2020 році ми вже вийшли на більш ніж 10 500 000 витрат на забезпечення безбар'єрності об'єктів.